знайшов такі білі, 50, бачите? Білесенькі сині. Вони не сині вже, а білі, баклажани. Білі, так, да, молочні. Да. Молочні. А це скільки, ви скажете? Це, ну, він до проду може, по 10 гривень. По 10 гривень знайшов, да, я. 16.35. Ясно. Зараз гляну бурячка. Бурячка я взагалі не бачу, я буду дивитися. Зрання бурячок, казали, був в п'ятерці, але зразу її забрали. Буряка немає червоного. Малина 75. Зайшов ряд на картоплю посадочну. Посадочної картоплі немає. Є велика прокільчина, 12 просять, але посадочної картоплі немає. Ряди пусті. От одна і друга машина на їх день є ще стара. А посадочної, звиняйте, немає. Питав своїх знайомих, сказали, що немає. Може привезуть другі, не знаю, але сьогодні немає. Чтобы ты расщедрилась, кукушка, 80-90-100. Чтобы ты расщедрилась, кукушка, а тут хлопці авансі приїхали, виспіють, люди помагають, чи можуть, непогано. Гарно, красиво, різні пісні співають, непогано. Все красиво уложено, рядочок. Гарненько привезли капусту, бачите, дуже красиво. Вона 80 днів, вона вважається як середня вже. Це середня є. Середня є, дивіться. Ну, ціна, бачите, 3 гривні. Щоб забрати, ну, вона порівняно вже з молодою, дуже-дуже красива. Ну, ціна, звичайно, я б не сказав, що воно дорого. Її ціна мінімум 5-7 гривень. Це я так думаю. Це я так думаю. Так, буряк затребуван, буряка немає. Кажу, зрання була машина, по п'ятерочки і все. На цьому я закінчую. Всім благо.